15 людей постраждали від нічних обстрілів Миколаєва. Загиблих, на щастя, немає. Внаслідок ворожих ударів 4 на 5 травня руйнувань зазнали житлові будинки. Також пошкоджена критична інфраструктура міста. Як повідомив мер міста Олександр Сінкевич, без газу в місті станом на 10 годину ранку залишилося більше 290 абонентів. Сінкевич підкреслив, що на місцях працюють фахівці, усі витоки газу локалізовані. Ремонтні бригади відновлюють газопостачання. Всього в Миколаївській області зруйновано понад 3 тисячі цивільних об'єктів. Миколаївська військова адміністрація оцінює збитки від російської агресії у 150 мільярдів гривень. У свою чергу, в оперативному командуванні «Південь» зазначають, що окупанти не вели активних наступальних дій у бік Миколаєва. Натомість, за минулу добу вони обстрілювали його за допомогою смерчів. Бомбили. Как-то плотнее, то есть уплотняется к 9 мая, к дню позора России, наша бомбежка. Но специально подождал вот статус на 10:30, жертв нет, есть чуть-чуть слегка раненых, много ущерба материального, ну, это мы переживем, как бы главное, что нет жертв, и слава богу.